виникнення християнства як нової світової релігії. Християнство виникло в умовах, коли численні верстви вільних землевласників перетворювались на залежних орендарів, колонів, поповнювали наймане військо або лишалися без засобів існування і переселялися до великих міст, сподіваючись на якісь подачки. Утримання армії, численних чиновників, підтримання розкоші імператорських палаців – все це вимагало додаткових коштів і призводило до збільшення податків. Основна маса населення в умовах імперії не лише втратила будь-яку можливість впливати на життя держави, а й відчувала себе беззахисною перед всевладдям імператора і чиновників, і чужою у своїй державі. Ще складнішим було становище в підкорених Римом провінціях, де народ потерпав від сваволі чужих та й своїх правителів. Саме в одній з провінцій Римської імперії, Палестині, і зародилась нова релігія – християнство. Християнство проголошувало єдинобожжя, в основу його покладено віру євреїв у єдиного Бога, рівність перед Богом, братерство всіх народів. Засновником нової релігії вважається Ісус Христос. Тривалий час точилися дискусії щодо того, чи існував Ісус Христос як реальна історична особа. Вивчення різних джерел, в тому числі Біблії, яка розповідає про його життя, свідчення сучасних йому і пізніших істориків, дали підстави припускати, що Ісус Христос може бути реальною особою. Принаймні, як людина. Він народився, можливо, близько 3-го року до нашої ери в місті Віфлеємі на півдні Іудеї. Дитинство Ісуса минуло у Назареті. Його сприймали як Сина Божого, Месію, тобто виконавця рятівної місії, посланця Бога на землі. У своїх проповідях Ісус Христос проголошував необхідність пошуків Царства Божого через зречення усього земного, матеріального, оскільки найвище благо і найвища мета людини не в земному житті, а за його межами. Отже, до Царства Небесного можуть увійти прості, бідні люди, здатні духовно оновитися. І проповіді Ісуса знайшли відгук у найбідніших верств населення. Успішність проповіді Ісуса Христа викликала невдоволення фарисеїв, послідовників релігійної течії, що виражали інтереси заможних юдеїв, і відзначалися особливим фанатизмом. Один з учнів Христа, Юда Іскаріот, видав його фарисеям, які засудили Ісуса на смерть. Вирок затвердив римський прокуратор Понтій Пілат. Ісуса Христа розіп'яли на хресті, поховали його у печері за межами міста в п'ятницю, а на третій день Ісус нібито воскрес. Пізніше Ісус нібито являвся своїм учням і близьким, зміцнюючи їхню віру. Після загибелі вчителя його учні, апостоли, у своїх проповідях роз'яснювали суть і значення того, що відбулося. Вони сформували основні символи християнської віри – віри у спокутну смерть Ісуса Христа та його воскресіння. Апостоли були й авторами перших описів життя Ісуса – Євангелії. Звістка про жертовну смерть Ісуса Христа, розповіді про його воскресіння і вознесіння, які поширювались по всій території Римської імперії, сприяли збільшенню віруючих. Прихильники нової віри, християни, утворювали християнські громади. Їхні члени збиралися разом читати молитви, спілкуватися. Перші громади з'явилися в Єрусалимі, пізніше в багатьох інших містах імперії. Володарі Риму жорстоко переслідували перших християн, бо вони заперечували існування багатьох богів та відмовлялися вшановувати імператора. За імператора Діоклетіана християни, які відмовлялися зректися віри, спалювали живцем. Щоб здійснювати обряди, християни збиралися таємно, зазвичай вночі. Першим притулком християн у Римі були катакомби – підземні ходи природного або штучного походження. Наприкінці 3-го, на початку 4-го століття християнство вже мало велику кількість прихильників, що весь час зростало. Добре організовані християнські громади об'єднувались, утворюючи церковну організацію імперії. Громадами керували старійшини, пресвітери, служителі, диякони та адміністратори, єпископа. Константин оцінив міць та авторитет християнської церкви, і вирішивши скористатися цим для зміцнення імперії, він перейшов до рішучої підтримки християнства.
У 313 році Константин і його союзник на той час Ліциній у Медіолані, у сучасному Мілані, видали едикт, яким християнство оголошувалося рівним з іншими релігіями. Це був вирішальний крок до перетворення християнства з гнаної релігії на панівну. З наверненням у віру імператора християнство стало загальновизнаною релігією. Один із наступників Константина, Флавій Клавдій Юліан, в 361-363 роках на короткий час повернув язичництво, за що був прозваний відступником. Він заборонив християнам навчатися в школах і навіть сам виступав з промовами, спрямованими проти них. Юліан загинув під час війни з персами в 363 році, і відтоді християни почали відновлювати свій вплив на жителів Римської імперії. Проте у віддалених від міст поселеннях ще утримувалась стара язичницька віра. З 390 року в країні почалося переслідування язичників і знищення храмів старих богів. У 391 році натовп християн під керівництвом єпископа Феофіла пограбував та зруйнував величний храм Бога Сонця в Александрії. У 392 році імператор Феодосій I офіційно заборонив язичницькі вірування. Християнство стало державною релігією. Переслідуючи язичників, імператор заборонив Олімпійські ігри, останні з яких відбулися в 393 році і потім будуть відновлені лише напередодні Першої світової війни. Руйнувалися або перетворювалися на християнські чудові храми, і тоді ж світова культура зазнала, можливо, найбільшої за всю історію втрати. Була спалена Олександрійська бібліотека, книжки якої зберігали тисячолітню мудрість давніх цивілізацій. Зв'язок часів перервався. Як вже зазначалося, християни об'єднувалися у громади. Найголовніша заповідь християн – «любіть ближнього свого». У громаді всі мали рівні права і були зобов'язані допомагати один одному. Члени громади вважалися братами, не існувало жодних відмінностей між різними племенами та народами, між рабами та вільними людьми. У перших громадах спочатку існувало загальне майно, а головним правилом було «хто не працює, хай не їсть». Віруючі вважали, що тільки бідні та знедолені мають право на винагороду в загробному житті. У проповіді говорилося: верблюдові легше пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Небесне. Християни засуджували багатство, тому спочатку багаті люди могли стати членами спільноти тільки у випадку, якщо вони перед тим роздали все своє багатство. Потім від заможних людей вимагалося лише дати щедрі пожертвування на користь спільноти. Між громадами були встановлені тісні зв'язки, які підтримували спеціальні посланці – апостоли та проповідники. Апостоли, будучи проповідниками нової віри, ставали організаторами громад, збирали внески, необхідні для їхньої діяльності. Згодом керівниками громад стають єпископи – наглядачі громадського майна. Їм допомагали пресвітери, які стежили за порядком під час молитовних зборів, а диякони були організаторами повсякденного життя громади. З окремих громад утворилась єдина організація християн, яка одержала назву Християнська церква. На чолі церкви стояли єпископи. Спочатку християни не мали спеціальних богослужебних споруд. Вони збиралися в звичайних будинках, разом молилися, відзначали свята, обговорювали норми поведінки в житті, слухали читання Євангелія, співали гімни Богові. Згодом стали зводитися спеціальні храми. У зв'язку зі збільшенням кількості общин, християнство ще наприкінці другого століття зіткнулося з серйозною проблемою. Вона полягала в тому, що життя і діяння Ісуса Христа, описані в Євангеліях, християни розуміли і тлумачили по-різному. Щоб утвердити в усіх общинах одне розуміння вчення Ісуса Христа і однакові обряди, єпископи разом з пресвітерами збиралися для обговорення спірних питань. Ухвалене спільне рішення було обов'язковим для всіх. Той, хто відступав від затвердженого порядку або вчення, вважався єретиком. Його відлучали від церкви. Але різні тлумачення християнського вчення охоплювали цілі регіони імперії.
Так у Карфагені згуртувалися прихильники пресвітера Доната, який вважав, що справжні християни не повинні йти на союз з державою, яка впродовж 200 років влаштовувала на них гоніння. Їх називали агностиками, захисниками давніх християнських ідеалів. Одночасно в Єгипті Олександрійський пресвітер Арій виступив з ідеєю, що Христос стоїть нижче Бога Отця. Ісус Христос існував не вічно, і тому Він не Бог, а тільки посередник між Богом і людьми. Щоб вгамувати всі ці суперечки, в 325 році за ініціативою Константина Великого в місті Нікеї скликали всіх єпископів на Перший Вселенський собор. На ньому затвердили основи віри, її символи. Вони були зазначені у каноні, стислому викладі основних положень християнства, яких мають дотримуватися віруючі. Були визначені канонічними чотири Євангелія, що стало основою нового заповіту. Також засуджувалося аріанство як єресь. З того часу Вселенські собори скликалися, коли виникала потреба розв'язати важливі для християн питання. Ну, наприклад, Другий Вселенський собор відбувся в Константинополі вже в 380 році. В першому році.